Коломийська вузлова лікарня, як зізнався нам її головний лікар, зараз практично знаходиться у повітрі. Залізниця дозволила її передати на баланс області, а влада поки не зробила цього. Однак лікувальний заклад активно модернізують. Тут встановлюють багатофункціональні ліжка. Їх в основному отримали від італійської діаспори, каже Володимир Федоришин. Лікарня оновлюється, завдячуючи меценатам, також розуміння районної державної адміністрації, а також обласної державної адміністрації. За даний рік, ми вже, не маючи ні одного функціонального ліжка, ми маємо вже 30 функціональних ліжок. Багато в планах є зробити палати індивідуальні, по двоє, по троє ліжко-місць, ну і відновити запас хоча б мебельний, тобто ліжка, інвентар, тумбочки і м'який інвентар ще інше. Бажання, яке є, ну далі ми продовжуємо рухатись в напрямку реабілітації. Центру. Ліжка ми отримали з різних місць. Дуже нам допомагає італійська громада, це Мальби України. Також ми зараз тісно співпрацюємо з Червоним Хрестом, нашим Коломийським обласним. І також за сприянням першого заступника Басараба ми отримали два функціональні ліжка для реабілітаційного залу. Також нове обладнання отримала і медсестринська кімната. У лікарні діє Wi-Fi. Всі бажаючі можуть користуватися інтернетом. Тепер в палати проводять кабельне телебачення. У кожній буде власний телевізор. Лікарня хоч зараз може приймати воїнів АТО на реабілітацію. Однак це не означає, що прості люди тут вже не будуть лікуватися. Ще в закладі створюють і палати підвищеного комфорту. Тут є власний санвузол, а також телевізор та холодильник. Активно працює головний лікар із владою міста, району та області. Допомагають лікувальному закладу і меценати. Так, зовсім недавно вузлова отримала велику кількість памперсів. Тепер чекає на ще одну партію. Лікарі впевнені, що всім, хто проходить у них курс лікування, буде зручно та комфортно.